Вітаю вас на нашому каналі. У нас вже середина серпня і час настав дегустувати наші кавуни і підбити невеличкі підсумки. І проаналізувати те, які операції, заходи спрацювали, які ні. Тому запрошую. Як бачите, у нас вже є досить хороший врожай тут кавунів, вже дещо зараз продегустуємо. От, різні кавунчики тут є всюди. І я цього сезону зробив деякі висновки. Отож, розпочнемо з початку сезону. В травні ми зробили, досить все непогано, висадили розсаду 20 травня, одразу її обробили від хвороб, удобрили, несли добрива. Розсада пішла в ріст дуже добре. Яку я помилку зробив тоді? Найбільшою моєю помилкою в травні було не дати крапельний полив, хоча він в мене був. Я не дав крапельний полив тоді, тому що є така думка, що якщо дати крапельний полив, то кавуни лінуються і вони не пускають корінь глибоко, вони роблять поверхневу кореневу систему. Але я зробив висновки, що це все-таки, можливо, це і правда, але воно мені трішки пізніше зіграло зі мною злий жарт. Але про це пізніше. Тоді в червні є відео на каналі, з липня відео на каналі є. Запрошую переглянути, все буде в описі. Тобто ми обробляли, удобряли, листя було здорове повністю, кавуни росли дуже добре, тобто і добрива, і препарати спрацювали. Два моменти було в липні. Липень був з серйозними перепадами температур і з досить невеликими температурами. Там були і дощі, і ніби сухо, але холодно, і ніби затяжні дощі, але вони якісь не такі мокрі, скажімо. Тобто липень для кавунів був трішки не настільки добрий. І в мене там були ранні кавуни, такі довгі, жовті, надзвичайно ранні. Вони достигли, набрали, але не настільки добре. Далі, в кінці липня почалася спека. На початку серпня вона перейшла в нестерпну спеку. І оскільки в мене не було крапельного поливу, я намагався поливати кавун вручну, що фактично результату не дало майже ніякого. Дало результат, як бачите, кавун є, там де-не-де ще будуть, я покажу пізніше, є листки зелені, але не дало результату такого, як мав би бути. І тут частково ділянка кавуна в мене згоріла. Не знаю, чи так мало бути, чи так не мало бути, але ділянка кавуна згоріла. От, можливо, хтось підкаже, в мене тут є кавуни тут в цьому місці. У мене тут є сорт кавунів Янусик. Як бачите, кавун досить непоганий. Він майже солодкий, він досить непоганий, м'яко, тут хороше все, але він майже солодкий. І як бачите, тут в нього БА2, чи як воно правильно називається, батоги. До кавуна зелене, далі зелене, а все решта сохло. І навіть як є тут де-не-де пагони ще, то сам пагін може бути впагоном, але як бачите, засохли листки. Хто знає, хто експерт, так має бути. Хвороба, не хвороба, брак поливу, що це? Чи це нормальний етап достигання? І тут в мене на декількох сортах так є. Де-не-де на початку пагона посохли листки, в кінці залишилось. Як, наприклад, тут. Бачите, кінець пагона, є ще листок, ще навіть пробує щось рости, а тут на початку все сохло. Це брак вологи, чи це хвороба, чи це просто нормальний стан. Тут маємо кавун, я не знаю, що це за сорт, це, напевно, Варда. Такий він. Досить великий, багато тут досить хороших великих кавунів цього сорту. Росте ще повністю зелена леді. Отут. Вони почали рости в кінці липня, на початку серпня, як почалася оця спека. Отут, як бачите, отакі кавунчики. Це Лахад, чи це Early Star, щось таке. Тут є один, тут другий досить великий такий. Не знаю, чи добре на камеру видно. Я тут стараюсь між батогами ходити. Тут ще один такий. Вони великі, я думаю, майже стиглі. Але, що цікаво, тут батоги ще зелені. Листок, бачите, повністю тут ще зелений. Тому я їх ще тут не чіпаю. І тут в цьому місці ще підійшли, тут є також. Це все одна сама плантація. Тут в мене просто різні сорти всюди насаджені. І тут, як бачите, один з найбільших кавунів, тут з 10 кілограмів.
Не можу зараз задати назву, я підставлю її. Я напишу її, просто не можу задати. Дуже популярний кавун, між іншим. Ну і тут їх є декілька. Там. Тут ще можна глянути. Тут росте. Ці, між іншим, ці ділянці, вони ще досить активно ростуть. Як бачите, лист повністю зелений, повністю ще зелений. Ну і тут ще один такий кавунчик. От. Тут ще 10 кілограмів нема, може якісь 6. Там ще один. Тобто, я результатом повністю задоволений. От. Чекаємо, що буде. Ну, тобто, подивимось до кінця, як вони себе покажуть. Ага, і тут якийсь, це не є мій гібрид, це пересорт. Попав в пачці, бачите, білий кавун. Можливо, хто знає, що це за сорт, це не мій гібрид. У мене там є білі кавуни перезапилені, але цей, це куплений з пачки разом з цими. Можливо, хто знає, що за сорт. От такий біленький. От, беремо один з кавунів. Тут, як бачите, хвостик вже повністю сох. Я надіюся, що це через те, що кавун достиг, а не через те, що йому поливу забракувало. Ну, але як є, так є. Спробуємо. Ой-ой-ой. Досить тяжкий такий, досить тяжкий. Спробуємо його легенько зважити. От, кавун в мене тут невеликий. Я не знаю, наскільки точно показує ця вага. Вона показує 6 кг і 200 г. От. Мити ми його не будемо. Зразу тут на полі я його і розріжу. 6200 показує. Ага. Зразу я його тут і розріжу. От. Я надіюсь, що кавун достиглий, якщо чесно. Дуже... Ой, досить непогано тріскає. Ну, надія є вже. Через те, що вже досить непогано тріскає. Угу. Бачите? Окей. Тобто, це, напевно, топ-ган, але впевненості я 100% в цьому не маю. Ну, це точно не є щось з моїх гібридів. Це щось сортове. Я цього року, правда, я не знаю, чого я так зробив, але я не записував, де я що посадив. Ну, тобто, отака ситуація. Ой-ой-ой, який соковитий, боже. Тече все. Отаким. Так воно виглядає. І оця сердинка. Вона, на жаль, мені відпала. Він надзвичайно теплий. Ой, м'ясенький. Бачите, це сердинка. Вона мені, на жаль, відпала. Бачите? Так мало бути. Так? Так. Угу. Та те, що можемо очікувати від кавуна. Я не знаю, ну кавун дуже смачний, солодкий. Я не знаю, чи камера передає. М'якоть якраз має оцей, бачите? Якраз має отакий той розовинку, таку, як вам пояснити, ну ви знаєте. От видно, бачите? Градку таку. Отаким чином виглядає наш кавун. Бачите, в розрізі. Сподіваюсь, що видно. Солодкий, зрілий повністю, м'якоть. Така, як треба. Тобто, що можемо ще? Що нам ще потрібно? Всі посилання в описі. До відео до попередніх відео також все в описі є. Кажіть, що думаєте про цей ролик. Діліться своїми успіхами вирощування цього року. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Побачимось.